З одеського шпиталю уже невдовзі випишуть 8 бійців, поранених у травні під Волновахою. Тоді у лісосмузі бойовики розстріляли загін українських солдатів. 13 наших військовослужбовців загинули, 32 дістали поранень. Троє з них згодом померли у лікарні. Тієї ночі він стояв у караулі. На світанку саме змінився. Щоправда, справжньою вартою це чергування назвати важко. Не було ні зброї, ні захисту. На всіх не було бронежилетів. На 50 чоловік десь, може, бронежилетів 10 було. Це зараз поранені бійці розуміють. До ймовірного нападу мали посилено готуватися. Бо хоч бої поблизу і не гриміли, місцеві ставилися до них вороже. Поз'їжджалися це з села, всі люди ці. Ну, просто, що в нас там Донецька республіка своя там. Нема що вам тут бути, ну таке, що вони, коротше, тут у нас все спокійно, тут нема від кого захищати вас. Ну. Два дні місцеві роздивлялися, скільки на блокпості людей і зброї, а потім з'явилися бойовики. Я спав в палаці, проснувся вже, коли стріляли, вже в палаці було багато дир, і ще один вибух якийсь, і мені попало, і хтось з хлопців мене допоміг мені на поле вийти з палатки. 22-річного кулеметника Віктора Матяша після операції ледве встигли вивезти на гелікоптері з Донецька. Терористи намагалися добити його на лікарняному ліжку. Їх маса всяких. А от це те, що от це от. СПМ, наскільки розуміємо. Да. От, шарики такі. Ці металеві фрагменти діставали з тіл поранених. А на цьому знімку видно, куля зупинилася за міліметр від серця. Крайне повезло хлопцю. За серцем, ззаді. І от вона знаходиться в правому легкому. Командири тепер називають їх досвідченими. Проте навіть коли загоїться рани, у гарячу точку цих хлопців найближчим часом не пошлють. З огляду на пережите. Коли-то був комплекс Афганістана, афганці, от ці срыви, прочі, і все, як говориться, к сожалению, це ні одного місця, ні одного года. Потребують вони лічення. Зараз усіх, хто вижив, допитують як свідків. Пізніше обіцяють визнати потерпілими. Від злочинної недбалості своїх командирів, які не віддали наказу облаштувати вогнені позиції, і російських найманців, які цим скористалися. На місці події були вилучені якраз озброєння російського виробництва. Це з приводу тих заяв слідчого комітету Російської Федерації і таке інше. Тобто та зброя, якої на території України немає і не може бути. Справу про теракт під Волновахою розслідують і в СБУ. Серед ймовірних причин трагедії там також фігурує зрада. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, новини 2+2.